Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Села на Ізюмщині потопають у диму, вітер розносить попіл на десятки кілометрів. На Харківщині вирує масштабна лісова пожежа, яка в понеділок перекинулася на село. Пожежа рухалася звідти, там Донеччина. І коли полум'я перекинулося на студинок, вмить загорілися хати. І буквально за годину вже палало пів села. У лісі чути вибухи, це від пекельної температури детонують залишені окупантами міни. Студинок пережив страшні часи, бойові дії, окупацію, як раптом нове горе. До будинку Анатолія Запорізького вогонь не дійшов буквально кілька метрів. Там погоріли, городи погоріли. Це не згоріло тільки тому, що це 10 днів назад я просто викрив, показую. Ну, мабуть, щось відчував. На його вулиці з 30 будинків вціліли лише 9. Сусідські хати дотлівають. Люди втратили все – житло, худобу, врожай. Згоріла хата й тещі. Вогонь ширився так швидко, що, каже рятувальники, нічого не могли вдіяти. Випали в ліс і пішов далі. Під загрозою – сусідні села. Щоб ви розуміли, відстань півкілометра, він пройшов секунд за 15. Якщо дивиться по дереву, по лісу, йде час на скіл. Анатолій – майстер лісу. За 23 роки роботи, каже, такого пекла не бачив. Студинок розташований на межі областей, і коли в неділю на Донеччині спалахнуло, намагалися загасити, але в понеділок полум'я перекинулося на Харківщину. За півгодини прийшло 5-6 кілометрів верхового лісу. І потім вже ми не змогли це все вдержати, і зайшло воно в ліс до села, а потім пішло горіть посил. Вітер був такий, що метрів пориви були такі, я думаю, що десь кілометрів 80, мабуть. Почалася евакуація. Хтось їхав власним транспортом, вивозив рідних, друзів, решта евакуаційними автобусами. В облвійськадміністрації, кажуть, за добу вивезли понад 600 людей. Більшість розмістилася в межах громади, адже люди сподіваються повернутися, щойно стихія вгамується. Людмила Єфимова розповідає, спершу відмовилася від евакуації, але невдовзі вогонь перекинувся на її дім. Її евакуювали в штаб, який розмістили в сусідньому селі. Далі їхатиме до родичів. Я єлі-єлі виповзла там на піщану дорогу, а все горить, забори горять, сусіди горять, справа, зліва, сторце. В Ізюмській лікарні надають допомогу постраждалим, серед них є рятувальники. Три – це жінки літнього віку, що зазнали ушкоджені внаслідок опіків та отруєння чадним газом. Ще двоє – це травми очей, попіл, уламки, тому що на території лісу знаходяться нерозірвані боєприпаси та міни, і в тому числі працівники ДСНС. Люди переймаються, як відновлювати втрачене житло. За даними Харківської облвійськадміністрації, повністю або частково вигоріло майже 250 житлових будинків. Начальник ОВА Олег Синігубов обіцяє, все компенсує держава. Ця надзвичайна подія пов'язана із військовими діями. Значить, таким чином люди зможуть отримати компенсацію за своє знищене майно по програмі «Є-відновлення». Вогонь вже пройшов приблизно 5 тисяч гектарів лісу. ДСНСівцям вдалося локалізувати займання на території Оскільської громади, каже Синігубов. Однак пожежа ще триває. Полум'я гасять понад 700 рятувальників, задіяно понад 200 одиниць техніки, піротехнічні розрахунки й пожежні потяги. Вогонь поширюється швидко через спеку й вітер, і прогноз погоди невтішний. Сьогодні в області пориви вітру сягатимуть до 20 метрів на секунду, і протягом кількох днів на Харківщині буде спекотно. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV, єдині новини.